На кордоні з Євросоюзом закарпатські митники спільно зі Службою безпеки України затримали 5 пляшок ртуті. Це сталося сьогодні вранці на митному посту Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Виїжджаючи з України до Євросоюзу на іномарці, 59-річна жителька Закарпаття під час проходження митного контролю свідомо обрала зелений коридор. Під час проведення митного огляду у жіночій сумці було виявлено пляшку із назвою на упаковці «Ртуть», що лежала на передньому сидінні легковика. Жіночка зізналася, що на її тілі є ще 4 пляшки. Їх вона приховала під верхнім одягом та закріпила поясом на животі. Загальна вага бруту виявленої речовини – майже 10 кілограмів. Документів на виявлену речовину, яка відноситься до отруйних, у громадянки України при собі не було. Наразі закарпатська митниця направила до правоохоронних органів повідомлення про протиправне діяння, що містить ознаки злочину, передбаченого статтею 201 Кримінального кодексу України. Дана речовина може використовуватися для вчинення терактів, повідомляє прес-служба закарпатської митниці.